Лікування дітлахів тваринами у цьому світі вже давно використовується. Дітей лікують від таких страшних хвороб, як аутизм, розлади нервової системи тощо. А ось красноармійський благочинник Ігор Падалка пішов ще далі. Він не просто тепер практикує іпотерапію, а робить це зовсім безкоштовно. Ці тварини з'явилися у сім'ї Падалків зовсім недавно, напередодні Нового року. Для дітей це стало справжньою несподіванкою. І спочатку у них побоювався підходити до коней. Було чуть-чуть страшно, я взагалі боявся кормити. А потім? Ну, а потом потихонечку начал давать печенье, хлеб. Когда мы первый раз сели на Волгу, на Умане начали кататься, было немножко страшновато, особенно когда на Волге она большая такая. Проте коні виявилися зовсім не норовливими, а навпаки дуже товариськими та спокійними. Окрім того, їх спеціально дресирували для роботи з дітьми. Адже досить довгий час на них катали малюків з реабілітаційного центру для дітей з розумовими вадами у Харківській області. І от тепер вони дарують позитивні емоції красноармійським дітлахам. Катається не тільки моя велика сім'я. Ми вже щотижнево катаємо, почали катати цей отчий дім. З будущої неділі починаємо катати дітей-інвалідів. Весь клопіт за доглядом цих благородних тварин узяв на себе старший син Олексій. Він годує тварин, слідкує за зовнішнім виглядом та виводить їх на прогулянки. В дитинстві я коли-то катався, довелося вчитися зараз, щоб дітей катати. Ці два конника – це лише початок. Вже у найближчому майбутньому тварин стане значно більше. Окрім того, на красноармійських дітлахів чекають і інші сюрпризи. На даний момент дві лошаді. Еще 5 лошадей стоит по конюшням по Украине. Я просто дал задатки, теперь собираю деньги, их выкуплю и привезу. Значит, там не только лошади, там еще кареты, сани, телеги. То есть все, что положено для детей. Така велика кількість коней потрібна для того, аби запрацював спеціальний центр іпотерапії, де лікуватимуть дітей, хворих на аутизм, із проблемами нервової системи, затримки розвитку тощо. Я уже общался с обществом инвалидов, значит, на іпотерапію дітей возили аж в Авдіївку. Тому такий центр планують робити і у нас. І не дивлячись на те, що всі ці послуги родина Падалків надає абсолютно безкоштовно, від допомоги матеріальної чи продуктами харчування вони б не відмовилися. Тож усім, хто має бажання та можливість підтримати їх, будуть дуже вдячні.